припинити звірство силових структур і переглянути підсумки виборів. З такою вимогою спільно виступили актори театрів Білорусі. Раніше подібні заяви оприлюднили 500 працівників білоруських IT-компаній та працівників медзакладів. Напередодні на протести вийшли працівники найбільших в країні заводів «Білаз» і «МАЗ». І сьогодні ситуацію в Білорусі обговорить Рада Євросоюзу. Міжнародна спільнота закликає білоруську владу припинити жорсткі дії з боку силовиків. Напередодні посли країн Євросоюзу поклали квіти на місці, де в Мінську загинув протестувальник. Голова ОБСЄ звинуватив керівництво Білорусі у порушенні прав людини, а в ООН вважають, що справжня кількість жертв там більша, ніж повідомляють офіційно. В країні тривають протести у місті Жодино, де розташований завод «Білаз». До демонстрантів вийшов мер і пообіцяв прибрати з вулиць ОМОН. А із СІЗО почали масово відпускати затриманих. Вони розповідають про катування та жахливі умови утримання, у багатьох поранення, декого одразу везуть до лікарні. У світі тривають акції солідарності з білорусами. Напередодні вони пройшли в Німеччині та Польщі. У Варшаві кілька білоруських вигнанців режиму Лукашенка оголосили голодування на знак солідарності з протестувальниками у Мінську. Я закликаю Євросоюз запровадити персональні санкції проти Лукашенка, а також проти всіх причетних до політичних репресій, проти співробітників КДБ і спецслужб та чиновників виборчих комісій, які фальшували результати виборів. Закликаю ЄС визнати Тихановську законною президенткою Білорусі, а Лукашенка – нелегітимним. З'явилася інформація, що президент Лукашенко почув думку трудових колективів і доручив розібратися з усіма фактами затримання. Водночас інформація, що Олександр Лукашенко готує екстрене звернення до народу Білорусі.